знімала влоги, не було чого. У мене були 3 дні релаксу вдома з PlayStation, балдіжи, знаєте. У мене ще не день, то вихідний. Ну, типа, мені не до суботи, неділя, що в мене був вихідний. Мені просто треба настрій нічого не робити. І все. Люблю свою роботу, знаєте, люблю. Я взагалі так по магазину все добре делегувала, що мені робити там треба зовсім трошки. Приймати участь в якості моделі, робити рекламу, розвивати в плані на перспективу, думати, що там ділять. А так, все інше у нас делеговане. Я вважаю, що це успіх, це чудово. От, що ще цікавого? Взагалі, насправді, нічого. Я пройшла 30% гри, це те, що вам треба знати. Я знімала рекламку в Instagram. Дуже гарно, в мене була реклама білизни, господи, це так виходить красиво, що аж вообще, аж слов нема. І сьогодні у нас субота, вихідний, знову ми їдемо на пляж. Я дуже давно не була на пляжі, ну як давно, тиждень. І зараз треба це виправити. Тих взагалі немає пляжа в місті. А, ну да. А чого у нас кондиціонер так плохо дує? Нормально дує, я його прикрутила. Тебе там якась етикетка, треба дістати пінцетом, не включай дуйчик, бо воно тарабанить, щоб не засосало, як у мене було. Да. Так, я з мамою взагалі давно нічого не знімала вам, то от хоч покажу, що все добре, живу з мамою, вона поки нікуди не з'їхала. Мамо, мене опять питають постійно, де Артем? Ти можеш мені, пожалуйста, сказати, я напрямо напишу в назві, де мамін Артем? Тому що я вже говорила у відео, я взагалі спалила мамину контору, я не знаю, чи ви знаєте цю історію, але я розкажу, бо я знаю, що багато хто не шарить. Я ж можу розказувати, да? Я вже і так це все спалила. Мама з Артемом зі своїм зараз не живуть разом. Поясни, чому, чи ти не хочеш? Не хочу. Не хоче, нормально, в мене це право. Але вони разом. Буде називатися де Артем. Але вони разом, вони не розійшлися, вони просто не живуть зараз разом. Але вони вже закінчують ремонт в їхній спільній квартирі. Що? Це, що закінчують ремонт, бо ми його ніколи не закінчимо. Да, бо мені здається, з тих пір, як ти оце сказала, що ми його закінчуємо, все пішло просто не за планом. Тоді вони не закінчують ремонт, їм вже робити дуже багато всього, і потім вони будуть жити там вдвох разом. От, така от у них історія. А до чого я вела? Чого я почала це говорити? А, просто, бо всі питають. От, тому вони разом, все окей. Ти його своїх влог показуєш? Ні. Ну, звісно, люди думають, що ви розійшлися. Ну, ми спочатку розійшлися, а потім зійшлися. Зійшлися, звісно, я поняла. Я поняла. У мене стабільні стосунки, тому мені не понять всіх цих ваш. Коротше, все добре. Вже все добре. Так, вже. Зараз живу з мамою, мама живе зі мною, але мама, коли закінчить ремонт, що буде не скоро, тому що їм ще робити дуже багато всього, вони будуть жити там, я, відповідно, маю залишитися в квартирі сама тут жити. Я не знаю, як я буду, я, чесно, мені трошки страшно, бо я недавно зловила себе на думці, що засинати треба буде самі в квартирі. З тобою деякий час буде тоже. Ладно. Ні, ну подожди. Ну, треба м'який перехід, щоб тобі не було так страшно. Хорошо. Барабашка буде... Всі непонятні звуки, які я чую в квартирі, коли засинаю, я списую на те, що там мама ходить, чи Тоша в клітці, чи щось іще, а зараз нікого не буде вдома, крім мене, і всі дивні звуки, які будуть чути в квартирі, це будуть дивні звуки, і ти просто дивні звуки, а не хтось там ходить і щось робить. В общем, нічого, нормально, все буде чудово. Дашка приїхала зараз в Черкаси на декілька днів, вона зараз там працює в Києві, паралельно вона у нас в магазині менеджер, якщо ви не знали. І ми зараз вирішили піти на пляж всі разом з Дашею, мамою. До речі, питали багато хто, чому Даші не було на моєму дні народженні. Даша була за кордоном в ці дні, вона їздила на відпочинок, і коли я святкувала ДР, ДМ, вона була ще в Албанії.
Отак. Ми теж хочемо з мамою на море. Так, по секрету. Ділова ковбаса. Навіть не звернула увагу, що я її знімаю. Ми ще на пляжі. Даша вже тут. Мене рада, що на пляжі. Нічого тут не чутно, тому розкажеш потім. Давно так не лежала на пляжі, просто отак от під сонечком засмагаючи. Ну, я не засмагаю, я вилила на себе півбанки SPF крему на все тіло, тому я просто лежу, грівся скоріше, бо трошки є вітер і в тіньочку, ну так, не жарко. А я хочу, щоб мені було жарко, я хочу насолодитися таким літом. Може, зараз ще прогріюся, то піду скупнусь, якщо буде настрій, знаєте. Лежимо, спілкуємось про море. Дашка нещодавно була в Албанії і дуже-дуже піарить цю країну. Їй дуже там сподобалося. І ми з мамою все розпитуємо, цікавимося, що як. Бо, виявляється, там класно. Я за відпочинок в Албанії раніше нічого не чула. Взагалі не знала, що туди люди їздять відпочивати. Але останні декілька років там все дуже-дуже класно стало. І там є місто прям офігезно круте для відпочинку. Там класна природа. Ми спочатку з мамою мали думку поїхати у Чорногорію, але Даша мала велику подорож по Європі, коротше, за цей останній час. І сказала, що в Чорногорії сподобалось набагато менше, ніж в Албанії. І там гірший сервіс, там багато русні. А в Албанії закритий вже кілька місяців в'їзд для росіян. Вони, типу, прикрили для них візи. І там немає росіян, розумієте, кайф цієї країни. Да? Там, і там дуже підтримують Україну. Тому, коротше, ми все розпитуємо. Дашка нам розказує, що там як. Думаю, що, можливо, ми туди поїдемо. Вона якраз прийшла. Алло, вилізь. Я не можу, я працюю. Молодець. Поки ми тут спілкуємося про Албанію, Даша паралельно приймає ваші замовлення в Кашопі. Чи що? Кажу, поки ми спілкуємося про Албанію, ти паралельно замовлення приймаєш. Звісно. Ну, Даша ж продаж. Так, ти прекрасний менеджер. А я без крему. А мама без крему. Мама любить старішати, я бачу. Боже, боже, не утріруй. А зараз... Буде, я буду сміятися останнє, коли буду молодша за всіх. Зараз 14.27. Ну, я б 20. Зараз 6 ОФ-фільтр. ОФ-індекс, точніше. Ой, це дуже багато. Нічого. Коли два, треба мазитися. Мені дуже сподобалося, коли твоя бабушка сказала, типу, а що таке СПФ? З прекрасним виглядом її шкіри да, і з прекрасним да, обличчям. Да. Все, хорошо, я кажу, сміятись буду останній я. По-моєму, вже твоя бабушка сміється. Будете казати, будеш потім казати своїй дитині, коли вона буде питати, а чого тетя Маша така так молодо виглядає? Ти будеш казати, а я тетю Машу не слухала. Вона мені казала мазатися СПФом, а я не мазилась. А ти, донечко, мажся СПФом, бо бачиш, яка тетя Маша молода в своїй 45 років? Я знаю, тетю Таню, і мені прекрасно все нравиться, знаєш. А прикинь, яка вона була, якби ще СПФом мазалась. Вообще, ти що? Не знаю. На мені подивитись. Добре. Я всім покажу, що СПФ працює. ладно. Це, коротше, Ася і Маша мені розповідали, що треба купити СПФ для обличчя. Да. І стоїть просто дивиться і каже, що таке СПФ? Каже, ми на молодості мазилися дітським кремом, яким жопою там мазили дітям, таким, каже, і собі лице. І все нормально? Вони були неправі. Треба захищатись від сонця. Так? Ай-яй-яй-яй-яй! Як це можна? Ну так от, а що? Вчора не було жарко. Вчора дощ такий був сильний. То звісно, що сьогодні теж не жарко. Бачите, людей взагалі немає в цьому воді. Діти навіть не купаються. Ох! Маша, треба на сонечко без СПФ трошки вилізти. Та мене хто забув. Я маю сонечко, я завтра поїду з матір. Все, дівчата вже їдуть разом. Вони їдуть на базу
оптову купувати що, креветки? Так. То у нас сьогодні на вечерю креветки? Так. Ми маємо надію, що вони будуть продаватися. Красиво. То приходь до нас на креветки ввечері. Приготуєш нам? Я не знаю, коли це, о котрій годині, бо... А, у тебе гості. А я буду готувати пілячі стейки. А. Ми теж можемо прийти. Все, пока. А мені залишила Даша персик. А мама машину. Вони поїхали разом на Дашку, а я зараз ще погуляюсь, чекаю, бо Артем має приїхати з Києва. Ми поїдемо гуляти колись. Так, все, Артем мені написав, що він вже під'їжджає до Черкас, тому я збираюся вже поїду його зустріти. Коханим. Він зараз постійно мене десь пропадає. Він часто їздить в Харків по роботі. Він співпрацює зараз з Деном Повєткіним. І через це він часто їздить до нього на проекти знімати. В Київ через це ж мене туди їздить теж знімати. Коротше, там хватає зараз чим займатися, тому Тьома зазвичай 2 дні в Черкасах, тиждень в Харкові. І так останнім часом постійно. Так що часто ви в мене питаєте, де Артем? А він не в Черкасах просто. Дивіться, який в мене тут персик. Привіт, привіт. Я скучила за тобою. Я теж, Антю. Що там в твоїх Києвах, в Харковах? Що такого? Нема таких прекрасних жінок, як я. Нема. Жалко. Дуже жалко. Ходімо, поїдемо. Я навіть що зацепився. Куди поїдемо? Нічого, зараз додому треба заїхати, віще скинути. З цирку кинути. Дивіться, що на завтра буде робити. А завтра хороша погода чи погано, не знаю? Дощ буде? Ні, немає, завтра жарко буде. Хорошо. Тоді до тебе? Поїхали, зараз їдемо, так. Поїхали. Так, обед. Нужно сделать что-то типа обеда, чи як там в тому мемі. Ми приїхали їсти. Це дуже мило. У мене бульйон з міні-хінкаліями. Я вам щось просто покажу цих сладеньких пупсиків. Це дуже мило. Ці хінкалі. Такі маленькі. Короче, щас ще щось принесуть. І таким составом зустрілися. Якраз тьотя, мама, Артема приїхали з дачі. І ми вирішили, що будемо все разом обідати. От так. Так що, ми молодці. Все? Все чудово. Вам смачного, якщо зараз теж встав. Оце у Артема кожен раз після їжі сонне царство. П'ятиминуточка. П'ятиминуточка. Ми заїхали додому, все. Хропить уже. Це п'ятиминуточка. Та це не п'ятиминуточка, ти зараз півчаса будеш спати. Ну, засікаю там, скільки, 19:40, зараз п'ятиминуточка. Ні, так це п'ятиминуточка просто буде 5 раз. Ну, просто засікаю, 19:40, зараз засікаю. Давай, і що, через 5 хвилин ти хочеш сказати, що ти встанеш? 19:45 мене розбудиш. Я тебе не... Я попробую, але це не факт, що ти встанеш, понімаєш? А ти поняла, що я тебе надурив? Поняв. Бо зараз 19:24. Так що ще 19:45 розбудиш. Ну, какавка. Какавка, виходить. Ні, ну не спи. Ну що, у нас трошки отдохнуть. Землетрясіння. Все навпаки тебе обоюкує. Можна пальчик у попочок вставити? Маш, не треба нікуди пальчик. А куди ще можна? Нікуди не можна. Ну не спи. Маш 5 хвилин. Та ні, не дам.
Не дам. Я дам тобі 5 минут. Маша, пожалуйста, не стой. Я умру, не умру. Я просто хочу растянуть. Ну, а ты тут кровишки, вот так это надо за нас положить. Тут у тебя закрыть за мной дверь, я как будто. Хорошо. Ну, ты какапка. Хорошо. Скільки разів він виростав, ти мені не даєш його видрати, я думаю, не хочу. Маш, ну я ж тобі не треба, не треба, ні, ні, ні. Ти не відчуєш, навіть. Вона не трогає, а чого? Ну давайте на лисо просто живе, я дуже хочу до лисий волос. Ну ти ж не брати на лисо. Я хочу до лисий волос. Бачу, зараз офігієте, що я вам покажу. Я вже приїхала додому, тільки що сходила в душ, і сьогодні у мене за планом відновлення автозасмаги, бо вона вже вся змилася. Я просхрабувалася вся з ніг до голови, я тепер ніжна, як дубка, немовляти просто. І зараз треба десь годинку дати шкірі відпочити після скрабу, щоб вона була не пошкоджена. І потім намажуся автозасмагою. Може вам якось частково зніму той процес. Але не повністю, мені треба повністю роздягатися, щоб то зробити. А ми з вами не настільки близькі. Зараз я вам покажу, що мама приготувала. Що ви бачите перед собою? Маму. Правильно. Щасливу маму. І цей скарб. Це креветки. Мама приготувала креветки і багет підсмажила. Боже мій. Багет будемо макати отуди у олійку. То олійка капець. Соус. А ще отакі два соуси. Чесноковий. Так, склад. Не читай. Нормальний склад. Можна їсти. Ммм. З фетою і цибулею, господи, мать. Так, сильний соус. Так, ти нікуди не з'їжджаєш. Я відмовляюся. Сильний соус дивний. Ти наче спеціально почала готувати смачніше перед своїм від'їздом. Ну, звісно, а до того я готувала всяку фігню, так? Да? Ти мені запропонувала на сніданок ферментовану вся. Я тобі не пропонувала, я тобі сказала, давай я тобі краще бургер. І взагалі б це було сьогодні. Так. Да. Сідай, панка. Оце соус. Це стиковий? Так. Да. Ну таке. Ні. Мені подобається такий. Він як дуже дешевий тартар. Ні, ну я в соусах не шарю так, як ти. Тому... Дай, мабуть, маленький оцей ножичок, щоб на багет мазати. Ага. Я така сонна після душу. Після пляжу ти ще довго була, не? Ні. Ні? Хвилин третє ще почекала, поки Артем доїде. І все. Ти на сонечку все буде. Я в тінку, ви пішли, я пролізла. Понятно. Бо буде жарко. Я не соображаю. Продовжуємо. А сирний? Так, сирний я креветку вже спробую сьогодні. Сирний мені більше подобається. А мені це. Макдональдсу повернули сирний соус. Боже. Офігеть. Це, звісно, клас. Виймала оту чорну штучку, тут у них така. Ти що, сама чистила? Я думала, ти купила чищення. Купила отакі я. Білі. Ну, сірі, поняла? Сирі повністю. І вони там не заморожені, прикольні були, що вони прям свіжачок. Клас? Кажи. Мені не смак, як в ресторані. Знаєш чого? Чого? Спочатку оті, які почищені. А, і ті. Я залила водою дуже солоною.
на літр води треба 100... Капнула, смотри! 100 грам солі, це пів склянки солі на літр води. Туди перець. А, щоб не набралося солі. Угу. Туди перець, лаврушку, і це все в бульйоні в цьому холодному стоїть 15 хвилин вони стоять, просто пропитуються. Потім я промила, бо я так лизнула, вона така солона була, думаю, бля, пересолила. Я поставила в звичайну воду, щоб вони трошки сіль віддали. А потім оці скорлупі варила 5 хвилин в солоній воді теж, угу. А ці не варила. А просто висушила, і ті висушила, і потім смажила на сковородці попередню в сковородку олію, чесник і перець. Перця можна було більше, взагалі не відчуваю, господи, чілі там. Воно томилося в цьому маслі, чілі, цей чесник, знаєш, воно так не кипіло, трошечки-трошечки булькало то масло. І потім я туди додала і ті креветки. І ще хвилин 5, воно там в цьому соусі. Я в шоці. Так, зараз спробуємо. Чистити цікавіше, зразу скажу. Да? Я купила 1,2 кг, це треть порції. Ще 2 порції в морозилці. Слухайте. Я вообще не дуже люблю морепродукти. Вообще я не люблю морепродукти. Із морепродуктів я кайфую тільки від креветок. Mm-hmm. Я часто можу замовити там салат з креветками. Все, зазвичай тільки салати роблять з креветками. Але так, я їх можу навіть без нічого їсти, дуже смачно. No. Ще я можу їсти кальмара, але в одному єдиному вигляді. Кольця кальмара фрі. Все. Дуже рідко десь по настрою міді, але скоріше я їх вже не люблю. Я прям згадую їх смак і мені вже їх не хочеться. Раніше їла кілька разів, але щось. Фу, устриці один раз пробувала. Смачний соус, не знаю, що тобі не подобається. Але оце масилко, оце ж таке масилко, яке корисне, угу. Не рафіноване. Воно більше за мене, як і... Так, голову дало, і так? Да? Так. Да. Можеш її посмоктати. Так. Да. Вони всі так роблять, я не хочу. Якось не привлікає мозги. Красота! Так, а як оце чистить? Извините. Я, звісно, розумію, що ви заздрите. Але... Не заздріть, реально. Так. Купіть креветок і нажарте. І покайфуйте теж. Вважайте, це ваш знак. 350 гривень кілограм у нас на базі. Я, звісно, голова смачна. Сальвенька. Я ж устала і чистити. Алло, ти можеш легше злазити, пожалуйста? Шкурка. Коротше, 350 гривень – нормальна ціна. Ну, це як м'ясо, в принципі. Ну, так кайфу ж більше, наскільки. Ну, і мороки, звісно, з ними. Почистити оце теж, знаєш, часу зайняло. Та я уявляю. Я думала, ти їх купила вже чищені. Ні. Купила, вони на мене дивились. Наче тільки що з моря. Да. Це, по-моєму, какашечки, ні? Да, це кишківник. Вибачайте, якщо що. Я свій влог на цьому закінчую. Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки і зустрінемось в наступному відео. А ви підписуйтесь теж на Victoria.ua. Да-да. А я ще влог не закінчую, але зі кадри закінчую. Повернусь
час, коли буде мазатися автозагаром. Ну що, давайте зробимо цю дівку засмаглою. Як ви вже зрозуміли, я переглянула по життю своє ставлення до сонячного проміння. І якщо раніше я могла засмагати просто без кінця і зупину з 12-ї дня, знаєте, то зараз я просто трошки помоніторила інфу і зрозуміла, що я можу від цього померти. І якби це не було дивно, насправді. У мене дуже світла шкіра, у мене дуже багато родимок. Коли не тільки багато родимок, то взагалі на сонці не можна. Ну, типу, от взагалі, бо вони можуть викликати, переростати в меланоми, як виявляється. І для цього не треба багато. Типу, для цього достатньо трошки сонця. Плюс старіння, дофіга багато старіння, дофіга швидко, чого я не хочу. У мене зараз сяде камера, я переставлю акумулятор. От, ну ми вирішили, що автозасмага топ штука, вона класно працює, мені подобається, це зручно і краще так. Це зараз нот реклама, я просто знаю, що ви будете запитувати. У мене ось ця автозасмага від бренду St. Morris, не можу її нічого порівняти, бо це єдина, яку я пробувала. Мені її взагалі прислав інстамагазин на рекламу. Я його прорекламувала, відповідно до цього використала сама. Мені дуже сподобалося, я почала користуватися ним на регулярній основі, користуюся майже все літо. І це балдьож, він тримається тиждень. Ну, як, типу, через тиждень він змився повністю. Протягом тижня він поступово-поступово змивається потрохи. І в кінці, я там через тиждень, вже біленька. Тобто зараз, сьогодні у нас субота. Я якраз рівно тиждень назад наносила автозасмагу. Зараз у мене майже не залишилося. Отут деремінець від Apple Watch, я бачу трошки світліше, бо він тут сильніше стирається. Але взагалі-то автозасмага тримається добре. Взагалі по-хорошому, щоб постійно бути трохи засмаглою, то двічі на тиждень її треба поновлювати, наприклад, там понеділок і наступний раз, там, наприклад, в четвер. Поновити. І тоді не буде видно цього переходу від тебе засмаглої до тебе блідої, як я зараз. І з обличчя, до речі, змивається не швидше, тому що обличчя більше піддається очищенню різноманітному. Міцелярна вода, пінка, вранці знову пінка, SPF, потім знову міцелярна. Коротше, на обличчі змивається буквально за 2 дні. Але то не проблема, бо ми все одно фарбуємось. Коли фарбуємось, то тон більш-менш вирівнюється з усім іншим тілом. І обличчя не проблема, можна поновлювати частіше. До речі, його появляє, він не для обличчя, він просто для тіла. Але я мажу на обличчя, у мене все окей. У мене не провокується акне, хоч у мене шкіра схильна до акне. Нових прищів від нього не вилазить. Тому я так розумію, що це норм. Нічого не пересушує, все окей. На ніч один раз намазала, вранці змила, все супер. Погнали! Я зараз вам покажу тільки ноги, тому що далі мені треба буде роздягтися. Щоб я все намазалась. В чому суть? У нас є така рукавичка. Без рукавички того не робіть, бо ваша рука буде чорна. Ви її потім ніяк не відмиєте. Добре збовтали. Перед тим я проскрабувала шкіру, поголила, що мені треба. Головне, щоб вона не була розпарена, коли ви не носите автозасмагу. Бо тоді воно буде, коротше, не дуже охайно. На рукавичку я наношу десь 3 натиски. Вирушуємо ногу і починаю мазати. Швиденько. І рівномірно. Одразу від мене порада. Не згинайте коліна і лікті, коли мажете на рівні. Тому що як зігнете, сюди заб'ється забагато пігменту. І буде чорне коліно порівняно з усім іншим. Я ще трошки додам, бо мені наче мало. Ну і ви оце діло розподіляєте на коліна, ще, до речі, і на лікті, і на кисті. Можна нанести попередньо зволожуючий крем, може там за 20 хвилин. Воно тоді там не буде так сильно збиратися і буде більш натуральний колір. Але отак на випрямлені коліна, то нормально. Мене і так влаштовує без крему колір. Не чорний виходить. Я тут прямо аж трошки до пальчиків промазую, щоб був рівний перехід. І поступово ми
цей процес продовжуємо з самого низу до верху. Головне на стиках добре розтушовувати, щоб ви не були, ну коротше, з полосками цими. Я прям прохожусь по всій нозі все одно, щоб було гарненько. До речі, під автозасмагою стають менше помітні усі синці, які у вас є, подряпини. Воно так як макіяж, коротше, для ноги працює, мені прям подобається. Люблю це діло. Головне контролювати, щоб не було розводів. Тоді буде прям дуже-дуже натурально. Домажу зараз сідницю і думаю, що я вже буду вимушена відключитися. Бо мені треба зняти труси. В принципі, отакий процес він і є надалі. Далі, в принципі, нічого не змінюється, я просто піднімаюся вище і так потрохи зафарбовую усе тіло. Все, зараз домалюю і потім вам розкажу далі. Ось показую вам різницю між двома ногами, бачите? Ця прям білюсінька. А це така наче з моря. Так, ну що? Одразу після того, як ви нанесли автозасмаг, ви будете відчувати себе африканським дитятком, яке втекло пішки в Україну. І поки воно втікало в Україну, воно ще більше засмагло. Я вибачаюся, якщо цей жарт був расистським. Але саме так я себе відчуваю кожен раз. Що вам треба зробити? Ви то намазались? Перевірити 150 раз, щоб не було розводів. Там, де розводи, трошки домазюкати, розтушувати. І хвилин 20 вам треба постояти. Ну от, по-братськи раджу, не сідати і не лягати хвилин 20 точно. Включіть собі якийсь серіальчик і ото ходіть по кімнаті, краще ходити, щоб вітерцем обдувало вас і автозасмага на вас висхала. Як тільки ви отак пальчиком проводите і відчуваєте, ой, я тут ще трошки липка. Коротше, відчуваєте, що ви вже не сильно липкі, можете потихеньку вдягати щось дуже вільне. Взагалі, я наношу автозасмагу на ніч. І лягаю з нею спати і вранці змиваю, бо її треба годин 8 тримати на тілі, щоб вона увібралась, потім ви змиваєте залишки і ви гарно засмагла, нічого на чому не відпечатується. Але поки вона на вас намазана і ще не змита, вона відпечатується. Постіль, якщо ви ляжете без піжами, буде помаранчева. Попереджаю одразу. До речі, постіль уже навіть після того, як я змита, якщо я сплю на білій постілі або на світлій якійсь, воно все одно протягом тижня потрошки від мене відпечатується. На одязі не залишається, але на ліжку залишається. А трошки, але не сильно, воно відпирається в машинці. Не переживайте, відпирається, плям сильних не лишає. Взагалі не лишає, відпирається. Але от перша ніч я вдягаю таку піжаму, в якій у мене все закрито майже, я навіть так воротничок підніму, коли ляжу у ліжко. І намагайтесь в подушку не вдавлюватися лицем. Тобто так рівнесенько лягли і спите. Це насправді не дискомфортно, все нормально, це не викликає проблем, але просто про це треба подумати зразу. Все, і отак хвилин 20 пройшло, виділи піжаму, ще в піжамці можна чуть-чуть походити. І лягаєте собі спатеньки. Все, ні за що не думаєте. Я один раз, правда, вночі якось поклала свою руку під своє лице. В мене потекла слина. І вона видавила мені, коротше, пляму з автозасмаги на тілі. Бо коли ви вже намазались, поки не пройде 8 годин, мочитись взагалі не можна. От, типу, щоб крапля на вас там, де попаде, от там автозасмага не вбереться, і там буде пляма біла. Тому ви намазались і ходите сухенько, до води не підходите, навіть на неї не дивитесь на ту воду. І навіть якщо ваша слина вночі протече на вашу руку, то це викличе пляму. Слава Богу, тоді моя пляма, точніше моя слина, витекла вже майже вранці. І автозасмага до того часу вже увібралась достатньо сильно, і все було окей. Я змила автозасмагу, і тієї плями вже не було видно, було доволі все рівномірно. Просто це звучить, наче це так багато правил, але по факту ти після першого разу дуже просто до всього звикаєш, і це взагалі не викликає проблем. Бо вранці ти змиєш з себе цей склад,
подивишся, яка ти гарна засмагла, і тобі стане пофіг на всі ці правила. Буде така красива, така свіженька і все таке. Отак. Єдине, що я ще не навчилася, це я не навчилася рівномірно розподіляти засіб у себе під пахвами. У мене завжди тут трошки темніше на стику шкіри. Не знаю, як там так намазати, щоб не було темніше, але воно абсолютно не критично. Деяких людей там просто звичайна пігментація, яка і то темніша, аніж зимі перехід автосмаги. Це так, просто вам мої спостереження, що в мене ще не виходить. А так все інше виходить. Все, я втомилася говорити, я лягаю, в мене, блін, ще, як назло, біла постіль. Сподіваюся, що я обережненько буду спати. Трошки жаркувато буде, то я собі вентилятор зараз включу, бо в піжамі, звісно, це не дуже хочеться спати, звісно. А ще така дружня порада. Ви ото коли намазались, там 20-30 секунд пройшло, ви вже можете лягати і сідати, але сідати я вам не раджу, бо коли сідаєте, вся вага вашого тіла, по суті, розподіляється тільки на вашій сідниці. І це виходить багато тиску на місце, де намазана засмага. І у мене там один раз такі як полосочки, як складочки шкіри відпечатались, і воно виглядало як маленькі розтяжки, скажімо так. Мене не смутило, бо в цілому мене не смущають розтяжки ні у кого, ніколи, ніде. У мене їх немає, але мені навіть сподобалось, як це виглядало, було прикольно. Тому враховуйте, що якщо ви сядете, то може там збитися паттерн малюнку. Тому лягайте одразу, і у вас тоді рівномірний буде розподіл ваги, і воно все там рівномірненько буде триматися. От. Це я вам просто даю правду, щоб прям вийшло ідеально. Оце робіть, і буде ідеально. Але навіть якщо буде не ідеально, то, господи, нічого страшного, ніхто не помітить. Взагалі. У мене жодного разу ніхто не спитав, ти що, мажешся автосмагою? Мені всі скажуть, ти так гарно засмагла. А я кажу, я не засмагаю, я проти засмаги, я використовую автозасмагу. Люди такі, о, так прикольно. Все, спатинки. І гіпсофіли собі купила, до речі, бо квіточки з дня народження вже всі зав'яли. А хотілося квіточок гарних у своїй новій вазі. Такі у мене тепер гарні є. А ще подумала, що ідеально взагалі буде, якщо ви намажетесь, наприклад, за 2 години до сну, щоб воно там трошки... Чи як ви ці 2 години будете сидіти, стояти, лежати? Тоді ви з більшою ймовірністю будете сидіти і зітрете плями на дупі. Коротше, забудьте про сидіти, то, що я сказала до цього, було логічніше. Мажемося 3 хвилини і спать, все. Ой, щось у мене тут палець погано промальований. Ладно, все, рівнесенько лягла, вкрилася і буду відпочивати. Завтра у нас цікава подія, цікавий захід, на нього нас запросили, але я поки що не можу розповідати, тому що це сюрприз, і там пізніше буде анонс цього заходу, тому завтра я зніматиму влог, але я вам його покажу, мабуть, пізніше, коли вже все це буде опубліковано, поділено, поширено і так далі, тому завтрашній влог ви післязавтра не побачите. Мені треба спати, щоб привести себе в порядок і бути гарною завтра. Все, на добраніч. Я вам дякую за те, що сьогодні були зі мною, цьомою. І бувайте!